він дійсно керує транспортним засобом з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Я нормально, я пішов городів, хоч п'яний, хоч я можу їздити п'яний, хоч ні. В кишені чоловіка знайшли згорток фольги з подрібленою речовиною ззовні схожою на наркотичну. Відомо речовина рослинного походження. Раз не тому рахунована. Отримали виклик про те, що невідома особа зайшла в річку Уж із велосипедом та неадекватно себе поводить. Ті наручники, вони вже біля попес. Зараз приїдеш там з її години, першого травня 2018 року отримали виклик від небайдужого громадянина, який зазначив, що водій керує автомобілем Volkswagen Passat сірого кольору у стані алкогольного сп'яніння. Даний транспортний засіб було помічено в місті Ужгород по вулиці Антонівська, 2, і було його зупинено. Водій Volkswagen, прийнято право зупинитися. Керуєте транспортним засобом, не пристебнуті паском безпеки, і у вас правий, лівий стоп не працює, можете вийти подивитися. Ну, свідчення водія, поліс обов'язкового страхування. Прошу? Так добре, я свідчення водія, так паспорт дістав. Там у городілі у вас. А що в городілі? Так було. А ви їдете без свідчення водія? Ні, я так не можу. А чого? Як треба? Приділіть якісь документи? Нема, щоб... нічого. Ну так, а чого їздити без... Я в своїй області можу їздити. Не можете. Водій, коли керує транспортним засобом, має мати біля себе свідчення водія, техпаспорт і страховку. О, в мене нема, воно є в Городєлі. А що в Городєлі воно робить? Воно там 2 роки лежить. Та як так? Два роки без прав їздити? Ну, а ти що так? Як вас звати? Концерт Ялта? Чуєш? Що, записую на камеру? Як вас звати? Мене звати ні. Як ні? Так не може бути. Ви громадянином України? Ні. Як ні? Просто ні. Під час розмови із водієм було виявлено, що він дійсно керує транспортним засобом з явними ознаками алкогольного сп'яніння, а саме нестійка хода, порушення мови і порушення координації рухів. Не думаю, я такий просто показав. Я нормально, я пішов у городів, хоч п'яний, хоч я можу їздити п'яний, хоч ні. Якось трезвий, хто машину забере. Ну, сам забере. Щас заберемо на евакуаторі, що значить ви сядете? Я сам поїду, я нормально поїду. Звісно, 2 рази поїдете. Ні, я буду ще пацанів так визвати. Я серйозно зараз заберу на вакуат. Поїдь, хай вам ваш друг забирає машину. Я нормальний пацан. Я все нормально поїду, не переживай. Ні, ви не поїдете нікуди. Чого? Тому що ви з ознаками алкогольного сп'яніння. Яка різниця? Як яка різниця? Заборонено, є закон, ні? Чи вам пофіг на закон? Ну, а мені ні. Даний громадянин відмовився від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння в установленому законом порядку, а саме відмовився проходити на місці за допомогою приладу алкотестер Драгер, відмовився пройти освідчення в Закарпатському обласному наркодиспансері. На даного громадянина було складено протокол за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Крім протоколу за статтею 130 КУПАБ, на даного водія була винесена постанова за частиною 4 статті 126 КУПАБ.
31 травня 2018 року, патрулюючи у місті Ужгород, на службовий планшет отримали виклик про те, що невідома особа зайшла в річку Уж із велосипедом та неадекватно себе поводить. Дана подія сталася неподалік пішохідного моста. Прибули на вказану адресу, виявили, що невідома особа дійсно знаходиться в річці Уж, кидає у велосипед камінням, різними підручними матеріалами, старим ганчір'ям, яке є в річці, палки, каміння, копає велосипед, кидає велосипед по річці та вигукує незрозумілі фрази. Було застосовано до нього спецзасіб кайданки і каретою швидкої медичної допомоги доставлено в Ужгородський психіко-неврологічний диспансер, який знаходиться на вулиці Електрозаводській в місті Ужгород. Під час доставлення даного громадянина Ужгородський психневродиспансер він поводився агресивно у кареті швидкої медичної допомоги. Ці наручники, вони вже біля Спокойся. Зараз приїдеш, там сидів один. Я вже не можу, чому там я вас резати буду. Купатися не можна. Не можна. Що можна ви там буде? Що таке, скоро їдуть сюди? А ну розсосали, газу давай. Ну что я сделал? Да ничего не сделал. Так ты себя чуть не побил. Чем я? Каминем чем? Я Майк Тайком занимаюсь. Да ты занимаешься. Что делаешь? Садись. Куда? Куда взять? Что случилось? Ничего. Да какого я сижу здесь? Да не купальный сезон, я тебе говорю. Пошли. Зимой купаются мажиты, что не купали сезон. Он не имеет удостоверения. Кому сказать, что пошли? В удостоверении тебе выписали, что ты можешь. Ну что вы, вы нормальные? Так а что ты час в речке делал? Купался, Вася, 9 месяцев сидел в тюрьме вчера. Так ты велик поломал. Как ты купался? Что поломал, загнул там вилку, то я ее вынесу. А зачем ты камнями кидал в велик? Короче, все, давай, до свидания. Ты кто такой? Что ты меня арестовал? Да никто тебя не арестовал. А что это такое? Чтоб ты не нанес себе или другим. Какой ты, что видишь, что я что-то меня болит? Успокойся, будь добр, присядь, успокойся. Да что вы меня напрягаете постоянно? Что тебя напрягает? Ты всех... Да, ты напрягаешь всех тут. Да чем я напрягаю? Я купался в речке. Красивым поведением. Нет! Першого червня близько 2 години ночі у місті Мукачеві на вулиці Ілони Зріні патрульні помітили велосипедиста, котрий змінив напрямок руху при наближенні службового автомобіля. Під час спілкування із громадянином він почав нервувати, тому патрульні вирішили провести поверхневу перевірку згідно 34 статті. В кишені чоловіка знайшли згорток фольги з подрібленою речовиною ззовні схожою на наркотичну, а також згорток фольги із кристалічною порошкоподібною речовиною, зовні схожою також на наркотичну. Карман же посадити. Я вам карман. Видите? Посадити в карман. Все. Ну, успокойтеся, покажу, що є, бо зато, кажу, люблю ночі виїхати, бо мені ніхто не відділ. І на набережу, сів собі, покурив. А більше нічого немає в сумці? Немає нічого більше. В сумці. Більше, ніж... Фона. Більше вже нічого не одного. Ні, ну в сумці, тут, знаєте, тут багато чого може бути, так, коли, кажу, капота не вистачає. Серйозно вам говорю. Будь ласка, виділіть, що маєте в сумці. Добре. Ну, ви думайте, та ви таки скажіть, що ви хочете перевірити, а не от то от ні, ну я кажу, згідно статті 34 і закону сформулюйте про національну поліцію, зробимо поверхневу перевірку, все. Питання є, це ваше право. Маєте, будь ласка, викладіть з карманів. Не скидайте. Так, чого скидали? Ну, упали. Ну скидывай. Ну зачем, если я вам показал, зачем я его буду выкидывать? Да всякий бывает. Не показала, такого не показала.
Ви показали, би так провели, так би знайшли. Ні, ну питань нема. Ну на що я буду прятати від вас? То, що я ліпше скоріше возьму, то покажу. Правильно? Ну я ж людина вполне адекватна. Я ж вам повію, ні, все можете чесно вам кажучи. У мене до сих пор се тягне один суд з прошлого року. По чому? Та не показує. От по сьому. 39-та? Да. Повів, що кажу, ви мене видите. Ну на що ви мене за місяць 5 разів зупиняєте, підпишете на мене. Тому що у вас вже знаходили заборонені речі. Так, да, знаходили. Вони не знаходили, я їх сам віддавав. А зараз я просив? Є, курити, і все. Відомо рішення рослинного походження. Раз ми там рахувано. На місце події патрульні викликали слідчу оперативну групу та забезпечили охорону місця події.